У вівторок, 21 липня, на Театральній площі у Луцьку чоловік захопив автобус і забарикадувався у ньому. На місці події було чути постріли, а площу оточено спецназом. Люди, яких захопили у заручники, у рейсовому автобусі понад 10 годин перебували в полоні. Станом на сьогодні терориста затримано, 13 заручників звільнено. Опісля керівництво Національної поліції України прийняло рішення про посилення заходів безпеки у 9 областях. Правоохоронці здійснюють превентивні заходи, серед яких перевірка документів у підозрілих осіб та проведення їх поверхневого огляду. Також обстежують на наявність вибухових пристроїв транспортні засоби, які за зовнішніми ознаками не використовуються власниками тривалий час. Поліцейські звертатимуть увагу на підозрілі речі перехожих громадян. Такі, наприклад, як пакети, сумки, коробки тощо, до яких можуть бути поміщені вибухонебезпечні матеріали. Такі заходи здійснюються з метою своєчасного реагування на криміногенну ситуацію. Таке посилення є абсолютно природнім. Воно буде тривати доти, доки правоохоронці будуть вважати за необхідне це робити, оскільки йде ще оперативне відпрацювання всіх можливих контактів, зв'язків зловмисника. Випадок у Луцьку збентежив і водіїв рівненських маршруток. Кажуть, йдуть на роботу і не знають, чого тепер очікувати. Стосується, йдеш на роботу і не знаєш, що хто може зайти чи вийти, чи що зробити тобі. Це ж з людьми діло роботу мати, то це що то значить? От. І що у кожного в голові, що він там думає, чи буде робити. Так що це від цього ніхто не застрахований. А це ж, не дай Бог, в дорозі везеш, от, і що-небудь таке, і ззаді, за спиною, скільки людей. Це за все ж ми відповідаємо. Ну, бачите, така ситуація може бути з будь-ким. Нас люди якісь стали обозльонні. Ну, зацепило, звичайно, що зацепило щось. Просидіть стільки часу в автобусі невинним людям, які просто хотіли поїхати. Поліцейські закликають усіх з розумінням ставитись до вказаних превентивних заходів. Всі дії правоохоронців спрямовані задля недопущення погіршення криміногенної обстановки в державі. Яна Євтушок, Антон Пухов. Новини Рівного.